дивлюсь на світ, натішитись не можу. Така красива осінь золота. Таке в ній все чудове і пригоже. Чарівність, ніжність, легкість, простота. А жовтий лист під сонечком аж сяє. Калина червоніє по землі. І квіточка осіння зацвітає, щоб ще погрітися в осінньому теплі. Но до неї ще жучки і бджоли летять чим дуж, проворні і меткі. На квітах солодко, як не було ніколи. Смачніші квіти неабиякі. А ще краса всім душу зігріває, чарує, аромат п'янкий несе. Людина серцем цю красу вбирає, щоб не забути, пам'ятати все.